Вітаю, колеги! Я Оксана Пасічник, вчителька інформатики з ліцею Сихівський у Львові. Сьогодні я з вами для того, щоб поговорити про штучний інтелект та освіту. Штучний інтелект взагалі це одна з найбільш впливових технологій нашого часу. Його активне впровадження в різні сфери життя, включно з освітою, відкриває перед нами нові можливості, але й ставить важливі запитання. Справді, штучний інтелект можна трактувати як загрозу, а можна як простір для зростання. З одного боку, він здатен посилити нерівність, замінити живе мислення шаблонами, що природно викликає тривогу серед освітян. З іншого боку, штучний інтелект відкриває нові можливості для персоналізованого навчання, розширює доступ до знань і формує нову роль вчителя як наставника та фасилітатора. Те, чим стане штучний інтелект в освіті, інструментом контролю чи розвитку, залежить від наших педагогічних рішень, наших цінностей і готовності адаптуватися до змін. Коли з'являється нова технологія, суспільство часто реагує страхом або захопленням. Але чи справді штучний інтелект – це щось принципово нове? Інтернет, калькулятори, телебачення, друковані книги, а ще раніше письмо як таке – всі ці технології у свій час викликали подібні дискусії. Кожна змінювала спосіб, у який ми вчимося, як ми передаємо знання і взаємодіємо. І штучний інтелект – це наступний крок у цьому ланцюжку змін. Питання не в тому, чи варто його впроваджувати, а як зробити це усвідомлено та відповідально. З появою письма пам'ять перестала бути єдиним способом збереження знань. Почалося осмислене документування і розвиток абстрактного мислення. З появою друкованих книг знання перестали бути привілеєм обраних. Почалося масове навчання і самостійне пізнання. З появою калькуляторів і комп'ютерів математика перестала бути лише про обчислення. Вона стала про логіку і закономірності. З появою інтернету інформація перестала бути лінійною. Ми навчилися шукати, фільтрувати і поєднувати знання з різних джерел. Тому не варто боятися, що штучний інтелект зробить нас менш розумними. Навпаки, варто використовувати його як інструмент для глибшого розуміння світу і технологій у ньому. З появою штучного інтелекту освіта перестає бути лише про запам'ятовування. Вона стає про співпрацю, адаптивність і глибину розуміння. Часто говорять, що штучний інтелект помиляється. Він упереджений. І це справді так, бо він не є автономним розумом. Він відображає ті дані, на яких його навчили, і ті припущення, які в цих даних закладено. І тут, напевно, доречна метафора. Штучний інтелект, він як місяць. Він виглядає яскравим і впливовим, особливо вночі, але ж він не світить сам по собі. Його світло – це відображення сонця, тобто людського інтелекту. Усе, на що здатен штучний інтелект, ґрунтується на здобутках людства, на знаннях, творчості та досвіді. Штучний інтелект не створює нового з нуля. Він комбінує, наслідує, прогнозує. Тому наше завдання – не боятися місяця, а навчити нові покоління розуміти, хто справжнє джерело світла. За європейським законодавством, використання штучного інтелекту в освіті належить до категорії високих ризиків, оскільки воно напряму впливає на права, можливості та майбутнє людини. Неприйнятні ризики, як от розпізнавання облич чи системи соціального рейтингу, прямо порушують базові права людини. Але чому ж штучний інтелект в освіті – це високий ризик? Він впливає на основоположні права. Право на рівний доступ до освіти, на приватність, на свободу вибору та розвиток. Ризик полягає не стільки в самій технології, скільки в тому, як вона використовується і, головне, хто приймає рішення. Наприклад, системи, які автоматично відбирають учнів на курси чи стипендії на основі даних, можуть бути упередженими або непрозорими. Навіть незначна помилка чи викривлення в алгоритмі може позбавити дитину освітньої можливості. Якщо дані, на яких навчається штучний інтелект, містять упередження, наприклад, за мовою, регіоном чи соціальним становищем, то система може відтворювати або навіть посилювати ці нерівності. Технології, які відстежують увагу, емоції або поведінку учнів, наприклад, під час онлайн-іспитів, ставлять під загрозу право на приватність та створюють атмосферу постійного нагляду. Якщо рішення про зміст,
оцінювання або навчальну траєкторію ухвалює алгоритм, це зменшує роль вчителя як педагога і послаблює активність самого учня. Освіта ризикує перетворитися з живого процесу на серію технічних операцій. Тому використання штучного інтелекту в освіті має супроводжуватись етичними стандартами, прозорими процедурами і обов'язковим контролем людини на кожному критичному етапі. В центрі має залишитися учень, не як об'єкт автоматизації, а як особистість, яка зростає і розвивається. Саме на це спрямовані рекомендації, проєкт яких було оприлюднено минулого року. Вони задають дороговказ для відповідального, безпечного та позитивного впровадження технологій штучного інтелекту в закладах загальної середньої освіти. У впровадженні штучного інтелекту в освіту дуже важливо зберігати баланс. З одного боку – інновації, адаптивне навчання, аналітика, автоматизація процесів, а з іншого – етика, право на приватність, недискримінація, прозорість і людяність. Штучний інтелект відкриває великі можливості, але кожне рішення має бути виваженим. Технології мають служити учню, а не навпаки. Освіта – це не про автоматизацію, а про розвиток людини. Не про швидкість досягнення результату, а про зростання на цьому шляху. Маємо пам'ятати, що штучний інтелект відкриває нові можливості для підтримки вчителя і розвитку освіти. Він може допомогти в підготовці планів занять, адаптації текстів під різні рівні учнів, створенні прикладів і кейсів, формуванні питань для обговорення, в тому числі з помилками, котрі заховані в цих питаннях. Штучний інтелект здатний узагальнювати навчальні матеріали, генерувати ідеї під час мозкового штурму, допомагати з розробкою рубрик оцінювання, розпізнавати і озвучувати тексти, а також сприяти персоналізованому навчанню та диференціації. Окремим напрямом можна згадати аналіз навчальних даних і впровадження ігрофікації для підвищення мотивації. Водночас важливо не очікувати від штучного інтелекту неможливого. Він не має і не може замінювати вчителя, вирішувати всі освітні проблеми чи створювати додаткове навантаження там, де педагоги і так перевантажені. Штучний інтелект не має перетворюватись на ще плюс один предмет в і так перевантаженому розкладі занять. Його роль – бути інструментом підтримки, а не тиску. З одного боку, ми використовуємо штучний інтелект як інструмент підтримки для персоналізації навчання, допомоги вчителям, автоматизації процесів та вдосконалення процесів управління освітою. З іншого боку, ми маємо навчити учнів, та й, чесно кажучи, вчителів, розуміти, як працює штучний інтелект, формуючи базові знання з інформатики, математики, науки про дані, етики і суспільствознавства. Тільки так учні та вчителі зможуть не лише ефективно користуватись штучним інтелектом, але й критично мислити, усвідомлювати ризики та відповідально діяти у цифровому світі. Штучний інтелект ставить перед нами більше питань, ніж готових відповідей. Сьогодні нас найбільше турбує питання, як зупинити учнів від списування за допомогою штучного інтелекту. Також нас цікавить, які інструменти можна використати для того, щоб покращити освітній процес. Але насправді ці питання глибші. Як штучний інтелект змінює освіту? Чи замінить він вчителів? Чи, навпаки, зробить їхню роль ще важливішою? І головне, як переосмислити саму суть освіти в еру штучного інтелекту? Не як передачу знань, а як розвиток критичного мислення, етичної відповідальності та здатності до змін. Штучний інтелект має ставати інструментом не пришвидшення отримання результату, чи, наприклад, згенерованого продукту, твору, картинки чи коду, а підтримкою якісного, ґрунтовного проходження самого процесу навчання. Важливо переосмислити успіх в освіті не як швидкість і безпомилковість, а як готовність працювати з труднощами, помилятися і шукати альтернативні шляхи. Щоб штучний інтелект став не загрозою, а підтримкою для освіти, важливо діяти обдумано та послідовно. Дозволю собі дати кілька порад, якими ділюсь з колегами. Їх, до речі, можна знайти у статті за наведеним QR-покликанням. Не ігноруйте інновації. Вони вже змінюють освітній ландшафт. Рухайтесь поступово, крок за кроком, наближаючись до бажаних змін.
Розкривайте учням механіку роботи штучного інтелекту, щоб вони не лише користувалися, але й критично розуміли, як працюють ці технології. Ознайомтесь з рекомендаціями і застереженнями, які вже напрацьовані вчителями, дослідниками і міжнародними організаціями. І головне, адаптуйте своє викладання до світу, де штучний інтелект є частиною реальності, зберігаючи при цьому людяність і педагогічну автономію. Штучний інтелект вже сьогодні є частиною нашої освітньої реальності. Він може стати як викликом, так і потужним ресурсом, залежно від того, як ми його використаємо. Нам не потрібно мати готові відповіді на всі запитання, але важливо бути готовими шукати ці відповіді разом, експериментувати, аналізувати і ділитися досвідом. Тож, до зустрічі на цьому шляху!